Сучасний спортивний комплекс звели при дорозі на вулиці Центральній у селі Невицькому. Це один із об'єктів амбітного закарпатського проєкту «Велике будівництво», що реалізується за державні кошти. Його вартість 6,5 мільйонів. Ми його будуємо вже третій рік. Зараз знаходиться будівництво вже на завершальній стадії. Бачили вже радісні новини, розпорядження підписане, тобто дофінансування буде. Плануємо найближчим часом завершувати даний об'єкт. 120 спортсменів 5 футбольних команд займаються тут, готуючись до участі у різних турнірах. Тож потреба у будівлі з роздягальнями і душевими неабияка. Проєкт передбачає також медичний кабінет і багатофункціональний зал, де зможуть займатися не тільки футболісти, а й місцеві жителі. Стадіон, який, скажімо так, притягував до себе команди з всіх районів, там проводились місцеві, обласні чемпіонати. Звернулася до нас громада з проханням влаштувати їм не майданчик, а комфортні умови перебування, роздягальні, вбиральні і в тому числі проживання суддейського складу. По штату в відділі освіти передбачена посада тренера, який там буде проживати. До речі, це той якраз варіант, коли ми робимо, там цей об'єкт стоїть на балансі ОТГ, і ми перед державою, на рівні держави, передає, робить, ремонтує, вводить в експлуатацію і передає ОТГ, передає територіальній громаді об'єкт такого рівня. Фасадні оздоблювальні роботи та внутрішнє облаштування приміщень. Буквально кілька штрихів і підрядник завершить роботи, аби спортсмени з Ужгородщини мали комфортні умови перебування.